і закриваємо закони. Володимир Адамчук підписує декларацію з лікарем сімейної практики Олександрою Бочан. Мої друзі і родичі знають, сказали, що 1 квітня мені закінчується термін підписання декларації. Прийти підписати. Бо як не пишу, платна медицина оплачувана. Олександра Бочан працює лікарем понад 30 років. Уклала 1154 декларації з пацієнтами. Перед 1 квітням бажаючих підписати декларацію стало більше. Останній тиждень, ну, декларації 30 десь склали. Запитують, які вони будуть послуги отримувати безкоштовно. Це огляд, значить, сімейного лікаря, потім обстеження, яке на первинному, на первинній ланці. Це загальний аналіз крові, сечі, цукор крові, холестерин крові, кардіограму, флюорографію. Ну і по можливості надання медичної допомоги на первинній ланці. Також, значить, направлення до вузьких спеціалістів, якщо це потрібно, на консультації на вторинний рівень. Директор Центру первинної медико-санітарної допомоги Тернополя Микола Медвідь розповів, в обласному центрі 133 670 осіб уже уклали декларації сімейними лікарями. Лише минулого тижня підписано 2900 угод. На запитання, чи надаватимуть медичну допомогу людям, які не мають підписаних декларацій, Микола Медвідь відповів. Якщо людина звернулася з невідкладним питанням, медична допомога буде надана в будь-якому випадку, при цьому лікар запропонує укласти з ним декларацію, для того, щоб при наступному зверненні плановому цих питань вже не виникало. З 1 квітня отримати медикаменти по програмі «Державні доступні ліки» можна буде виключно за допомогою електронного направлення, рецепта, вибачте, який зможе виписати той лікар, якому подана декларація. З 1 липня отримати направлення на певні види обстежень, які оплачує держава, можна буде тільки за електронним направленням сімейного лікаря. Начальник обласного управління охорони здоров'я Володимир Богайчук каже, до 1 квітня усі пацієнти були поділені на два реєстри – червоний та зелений. Хто не підписав декларацію, це червоний реєстр, і сьогодні держава виділяє на такого жителя 120 гривень. Зелений реєстр – це, якщо пацієнт підписав угоду, значить 370 гривень. До 1 квітня у нас проводилося фінансування як по червоному реєстру – 120 гривень, так і по зеленому реєстру. Зараз є постанова, яка сьогодні говорить про те, що з 1 квітня у нас призупиняється фінансування по червоному реєстру. Громадяни, які до 1 квітня не уклали угоду сімейним лікарем, не зможуть скористатися державною програмою «Безкоштовна діагностика» та придбати препарати за програмою «Доступні ліки», каже Володимир Богайчук. Звичайно, що є стаття якраз Конституції України про обов'язкове надання медичної допомоги. Ми це будемо робити, але оцей саме перехідний період, ми всі повинні розуміти, що той, хто підписав якраз угоду, він має багато різних, більше таких шансів отримати безкоштовну медичну допомогу. Тому що той, який не підписав, він не зможе скористуватися і доступними ліками, і якраз тим обстеженням, який вже буде на вторинному чи третинному рівні. Анжела Шова, Андрій Бодак, новини.